Минулого тижня в Умані на базі Уманського державного педагогічного університету працювала авторська школа з глибинної психокорекції академіка Національної академії педагогічних наук України Тамари Яценко. Головною метою заходу організатори назвали власне поширення практичної психології. Мета показати, що психологія потрібна кожному, і не варто її боятися, і хто такі психологи, і з ким вони працюють. Учасниками є люди різних професій. Це студенти психологічних факультетів інститутів, це студенти інших факультетів інститутів, це практичні психологи, це викладачі різних навчальних закладів, це і інші професії, представники. Тут є фотографи, і механіки, і техніки, і журналісти, і, ну, і соціальні робітники. Дуже широкий спектр професій. Щоразу це неповторно. В нас поділений день на кілька таких пунктів. Перший пункт – це, можливо, лекційна момент, коли обговорюється теорія, методологія, власне, якісь такі теоретичні моменти нашої практичної роботи. Також зворотній зв'язок, відповіді на запитання. І далі це практичні моменти, там, де, власне, проходить вже робота, психокорекційні заняття у великій групі і у малих групах, де учасники вже можуть бачити, вчитися, як це все відбувається. Тамара Семенівна присвятила науці психологію 40 років. Її авторська школа в Умані працює уже вдруге. Вона наголошує, що працюють у школі для активного соціально-психологічного пізнання психіки, знаходять причини, які заважають людям вести себе оптимально, реалізовувати себе і використовують для цього найрізноманітнішу наочність. Взагалі основна мета – це підвищення фахового рівня практичних психологів України. Тому що я в свій час створювала стандарт практичної психології, і, звичайно, що я зацікавлена, щоб це фахово втілювалось те, що закладено в стандартах. Міністерство освіти на всіх рівнях його затвердило, і поки що іншого стандарту й немає. У нас в Черкаському національному університеті отакі практикуми вони проводяться від першого курсу і до останнього. Психологія, чи люди цьому вчаться, чи не вчаться, то все рівно вона є важливою і провідною, я б сказала, в вирішенні всіх питань, якими вони зайняті в професійній і в побутових таких аспектах. Але що є так звана побутова психологія, життєва психологія, а є науково-практична, от якою я займаюсь багато років. І науково-практична психологія, вона дозволяє людині в більшій мірі володіти собою, розуміти, що вона робить, прогнозувати наслідки свої, керувати тими процесами, за які вона береться. На різних рівнях ми спостерігаємо, що цього зачасти не вистачає людям, особливо на державному рівні. Часто прогностичність, вона дуже куца, не виходить за межі тих проблем, які так начебто перед носом, а насправді ми повинні вирішувати більш глобальніші проблеми. От, ну, я займаюся глибинною психологією, і глибинна психологія, вона розкриває чинники, які ми несемо ще з дитинства, раннього дитинства, і не розуміємо, що ми якби слугуємо тим проблемкам, які були ще в перинатальний період розвитку, і що ми слугуємо часто навіть тим архаїзмам, які психіка несе, починаючи від первісного ще ладу. Як казав Зігмунд Фрейд, що дикар сидить в нас, то інколи дійсно ми переконуємося, що люди з високою освітою, а чинять так, що то якби звертає увагу, м'яко говорячи. Тому підняття такого професійно-наукового і культурного рівня психологічного, це, я думаю, що наблизило б Україну до розв'язання тих всіх проблем і євроінтеграції, і самозахищеності, і так далі, які зараз є нагальними.
Перед початком роботи учасники цьогорічної школи поділились своїм досвідом участі у попередніх. Розповіли, чим вони були їм корисними і у професійній діяльності, і в особистому житті, зокрема у сприйнятті себе. Я Оксана, я із Умані, я представлюсь, я не є психологом, хоча я маю дошкільну освіту. І ми від волонтерського центру. І це волонтерський центр міста Умань, волонтерський центр разом. І коли 3 роки назад, в 2015 році, у нас наші жінки просто посипались по здоров'ю, ми замучили наших психологів. Це було неймовірне емоційне вигорання, ніхто не знав, що з цим робити, нас помістили сюди. Я дуже вдячна, я другий раз на школі, і я скажу, те, що було минулого року, цей тиждень, це було просто щось неймовірне для мене. У вас у всіх розписаний розклад, з якої години, по яку ми працюємо. Да? Я працювала з 8 ранку і до 4 годин ранку. Особисто я. Це було щось таке неможливе, я просто не могла їсти, я не могла спати, я не могла нічого робити по дому. В голові йшла така робота, настільки все ставало, знаєте, як пазли. В картині все ставало по своїм місцям. І я скажу чесно, от уже тиждень назад щось таке відбулося, і цей тиждень, який був, він пройшов в очікуванні цього моменту. Тому я дуже вдячна всім за те, що ми маємо можливість тут знаходитись. Дуже вдячна вам, Тамара Семенівна, за те, що ви створили такий неймовірний момент. І дуже шкода, що так мало людей з цим знайомиться. Я Олена Маргула, приїхала з міста Київ, професійний психолог. З методом активного соціально-психологічного пізнання я вперше познайомилася у 2011 році в місті Ялті. І від того часу я не пропускаю вже авторських школ і малих груп. В результаті я змогла зберегти свою сім'ю, вийти з такого достатньо важкого депресивного стану і стати дуже впевненою в своїй професії психолога. Мене звати Дмитро, я з Полтави і хотів передати привіт з Полтави Тамарі Семенівні. Вас пам'ятаю ще з 87-го року, коли ви тільки починав ваш цей творчий шлях, була група «Дізюна». Ось я біологічно являюся другим поколінням з тої групи. Мене якось не направили перший раз у вас. Хочу з вами попрацювати, і було б чудово, якби було більше таких людей, як ви. Дякую вам. Не можу не сказати слова вдячності Тамарі Семенівні за цей чудовий метод. Я вже не один рік на ваших заняттях. І хочу сказати, що дійсно відчула зміни, тому що я не виходила ще ні разу до вас на роботу, але я працювала з Львові Ярославовною в малих групах в минулому році. Я відчула, що за цей час дійсно не тільки внутрішні зміни відбулися в мені, та, стосовно мого особистого життя, впевненість більше з'явилася, але й професійно. Тому що я працюю психологом в дитячому медичному закладі, дійсно є результати. Я не скажу, що це кожен раз. Я просто відчула, що мене, дійсно від вас я взяла, я навчилася, можливо, той мінімум ще малесенький зовсім. Але коли я дізналася знову про дату, коли ви приїдете, у мене зараз відпустка, але я залишилася, нікуди не поїхала, я залишилася, щоб відвідати вашу школу. Аби попрацювати, отримати нові знання, до авторської школи Тамари Яценко, яка розпочала роботу 3 червня, прийшли не лише уманчани, а й приїхали гості з різних куточків України. Працювала школа 5 днів.